тікає. Ворог шахрай, країну тікає. Ворог шахрай, країну тікає. Ворог шахрай. То яку відповідальність регіонал, який вийшов з цієї політичної сили в 2012 році, несе за окупацію Криму і війну до Донбасу? Якщо він свідомо патріот, він постійно зараз кичиться тим, що він з Галичини, він проукраїнський, насправді, громадський діяч. Так, а що по голосуванню? Горби, як там харківські угоди? Їздиш в Крим на наші потоплені судна? Суттєвий факт по Горбалю в тому, що він голосував за. Він голосував за мовний закон в 2012 році, що призвело до масових протестів людей, які тривали там 24 днів, люди на цьому граніті на сонці пеклися. Я особисто там був, пам'ятаю це все, бої з Беркутом. Причому, що люди навіть не збиралися йти там в Верховну Раду чи в Кабмін. Їх просто хотіли видавити з площі під Укрдомом, бо вони поставили на них. Яка стосується. Горбаля на поліграф! Горбаля на поліграф! Горбаля на поліграф!